А чи був лектор? Цього ми тепер не дізнаємось ніколи, адже головна умова початку лекції – заповнений лекторіум. 30 червоних стільців залишилися порожніми, тож 31-й не зайнятий. Хоча ми знаємо організаторів лекції, інтрига зберігається. Ми організували лекцію, це дійсно лекція. Ви можете на неї прийти. Ми прийшли. Ви прийшли, але ви повинні були зайняти місця. Ви їх не зайняли. Ви тут. Тобто ви не змогли зайняти місце. Вам мішає сила притяження. Я ставлю це під сумнення. Може бути, в наступний раз вона вам не буде мішати. А отже, готуватися до лекції повинен не тільки професор. Учні, які прагнуть дотягнутися до певного рівня складності, мають вчитися теж. Микита Шалений в якості дидактичних матеріалів пропонує читати думки, записані висловлювання різних людей і навіть різними мовами – розвішали на рівні простої досяжності. Якщо ви читали мислі, там є одна мисль, що в цьому місті немає учителів, ні у кого вчитися. Тобто, може бути, і лектора немає. Утім, це лише одна теза для обдумування. Люди, що не зупинилися на читанні думок на фасаді, прагнуть більшого. А більше бачиться на відстані. Без оптики не обійдешся, але із нею не просто побачити тексти на стільцях, як мінімум рівень другого поверху. Зараз потрібно вчитатися. Ну, вже зовсім не рухатися, я не знаю, зараз я спробую сфокусуватися, як-то, щоб руки взагалі стояли на одному місці. Просто в цьому, мабуть, смисл самого мероприятия, в тому, що чоловік, як мені здається, должен зробити якесь усилля, щоб прийти до цього. Дівчина Віта спостерігає за подіями з вікна. Каже, люди більше цікавляться процесом, аніж результатом, реагують на щось нове, але потім звикають і увага падає. Тобто люди оживають, коли це дивляться, задаються питаннями, мабуть. Мені навіть говорили, советували, як це технічно потрібно монтувати. Говорили, там ви ж стекла поб'єте. Кожен прохожий дивиться, вон навіть жінка йде. Особливо реагують, знаєте, ефект толпи. От там стоїть хтось, дивиться туди, і обов'язково чоловік дивиться, куди дивляться інші. Усі думки та пропозиції, почуті за кілька днів нездійсненної лекції, усі фото і відеоматеріали автори зберуть, узагальнять, проаналізують і про висновки розкажуть на другій зустрічі. Її вже назвали «Чому ніхто не прийшов на лекцію?». Тут ідея в тому, що кожна лекція абсолютно другая. Ви знаєте вже? Звісно, я знаю, більше ніхто не знає. Да, вам подобається стулья красні? Очень. Цього таких мистецьких акцій буде 4. Після останньої Микита Шалений подарує місту цікаву інсталяцію. Не цю. Стільці, вважає мистецтвознавець Олена Годенко-Наконечна, не варто консервувати на фасаді. Це акція, вона проходить і вона закінчується. Так. Нічого не треба залишати. Зараз взагалі мистецтво сучасне, воно проти того, щоб його консервували, зберігали. Воно вистрелює зараз. І завтра воно повинно зникнути, і ніхто не повинен навіть переживати. Але і ця думка – одна з багатьох. Врахувати її чи ні – автор вирішить сам. Ольга Володимирова, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.